Порятунок чотирилапих. Дніпрянин Андрій Громов протягом 10 років рятує собак бійцівських порід від жорстоких господарів. Каже, вже й не згадає, скільки тварин за цей час реабілітував та прилаштував у нові родини. Нині у нього на вихованні залишилось ще 11 тварин. Про їхню долю детальніше в сюжеті. Усі собаки, яких Андрій свого часу врятував, на перетримці за містом. На їхнє житло чоловік витрачає власні гроші і щодня до них навідується, аби перевірити їхній стан та трохи погратися з ними. Каже, всі тварини, які потрапляють до нього, пережили трагічні події. Їх не любили, били та мордували. От Оскар і Патрік забрані у п'ющих людей, які там здивались над ними, сусіди неоднократно обращались. Патріка взагалі привели, щоб усипіть в КП зооконтроль. От ці собаки вже 2 роки знаходяться на платній передержці. Ну, їм тут комфортно, вони добре кушають, грають, от, улибаються, бігають. Ну, все-таки... Звісно, хотілося б їм знайти якихось хазяїв. Декому продовжує, все ж таки знаходять родину. Серед таких – Моня. Дай лапку, а вторую, ось цю. Анастасія розповідає, рік тому Моню знайшли волонтери. Він самотньо бігав поблизу Магдалинівки. Вони з хлопцем забрали собаку на перетримку лише на 3 дні. Але за цей час так прикипіли до Моні, що віддати просто не змогли. Якщо став підбуль, все, це найбільша зла в світі собака. Ні, це собака, вона чоловік і все. Тобто мене нету вдома, там час, він все, він скучає, він знає, що мама скоро прийде, нету Діми, все, там папа, все, прийшов. Тут і пісні поють під дверью, всі вже слышать, що Діма прийшов домой. Він такий, він любить діток, для нього дітки – це все. Ще один чотирилапий, який знайшов свій дім – Боня. Його нова господарка Діна каже, точно не знає, скільки йому років, але вік поважний. Тому, на відміну від активного Моні, Боня схожий на 42-кілограмового домашнього кота. Увесь час спить на дивані та любить, коли його пестять. Проте до того, як стати хатнім улюбленцем, Боня з'їв свою ложку дьогтю. Він жив где-то в частном доме, в одном вольере, то ли с Кавказом, то ли еще с кем-то. И вот у них там была одна миска еды на двоих, и они ее делили, кормили там грубо дертью. И получается, что у него... к собакам неприязнь. Тому, каже Андрій, коли обирає своїм підопічним нових господарів, до справи підходить більш ніж відповідально. По вопросам, задаваємим чоловіком, я вже бачу, ну, наскільки він адекватен, має поняття о собаках і о том, що з ними робити, як він їх буде кормити, воспитувати, тримати. Ну, я, звісно, теж задаю питання. Тобто за більше, ніж 10 років у мене вже якесь видіння з'явилося. Говорить, Україні не вистачає закону, який би регулював розмноження та продаж тварин. Наприклад, як в Германії, якщо людина хоче завести собаку, він проходить техмінімум, йому на курсах об'ясняється, що таке собака, як вона устроєна, її психіка, модель поведення в обществі, в стаї, там, в сім'ї. Нині чоловік перестав брати на перевиховання та перетримку нових тварин. Каже, вже немає на це ані сил, ані коштів. Проте 11 улюбленців, яких так і не зміг прилаштувати в нові родини, так і залишаться на його утриманні. Допомогти їм фінансово можна за номером на екрані або долучившись до групи «Bull Staff Pit» – «Хочу додому» у Фейсбуці. Інна Таранець, Сергій Язовських та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».